Відбулася перша урочиста подія Євробачення 2023. Організатори провели жеребкування учасників півфіналів, а ще місту Ліверпуль, де відбудеться конкурс, передали символічні ключі. Через повномасштабне вторгнення Росії змагання проведе не Україна як країна-переможець, а Велика Британія. Вона торік посіла друге місце. Конкурс Євробачення відбудеться 9, 11 та 13 травня. Україну представить гурт Творче. Була на заході в Ліверпулі й голова делегації України на Євробаченні Оксана Скібінська. І вона з нами зараз наживо. І якраз дізнаємося в пані Оксани, як це відбувалося, чи готується зараз вже зараз Ліверпуль до того, щоб приймати цей конкурс, фактично замість якогось українського міста. Отже, пані Оксано, вітаю вас і дякую, що доносите до ефіру. Будь ласка, ваше враження. Доброго ранку. Справді, відбулася вчорашня церемонія, вона відчувалася, що відбулася від імені України, тому що навіть на етапі підготовки за день до проведення самої церемонії на будівлі, де проводилася церемонія, було замінено тимчасово прапор Англії, який там є зазвичай, на прапор України. Таким чином Ліверпуль демонструє, наскільки для них важливо те, що цей конкурс саме від імені України і має бути також з використанням значної кількості українських елементів, і навіть самі церемонії були присутні українські діти, які брали участь у жеребкуванні. Тому бачимо, що конкурс набирає обертів, підготовка зараз буде все більш активною, тому що вчорашня церемонія – це фактично такий офіційний старт всіх важливих підготовчих етапів, і вже далі темпи лише наростатимуть. Далі вже підготовка кожної країни і старт репетицій у квітні. А скажіть, будь ласка, напевно, кожна з церемоній Євробачення, кожне шоу, воно відрізняється чимось від попередніх. Чи відомі вам вже якісь, не знаю, сценарні фішки, так би мовити, того, як буде в травні ця церемонія в Ліверпулі? Так, зараз ведеться вже активна підготовка до і шоу-елементів конкурсу, і поза шоу, тобто те, що відбуватиметься навколо. І цей конкурс, він буде особливим, адже вперше в історії його проведення він відбуватиметься за участю фактично двох країн. Коли одна країна, Велика Британія, проводить цей конкурс від імені іншої країни. Таких прецедентів ще не було, тому, звичайно, реалізувати це потрібно буде вперше. І для нас, звичайно, дуже важливо, щоб Україна було достатньо представлена, її було видно, відчувалося, що це від імені України. Тому працюємо разом із BBC над цим питанням, адже BBC є мовником-організатором цьогорічного конкурсу. Це означає, що наша делегація має бути великою на цьому конкурсі, на цьому шоу, правильно? Скільки приблизно людей очікується, мають приїхати від України в травні? Зараз це питання лише формується, над цим робота ведеться, тому що потрібно спочатку зрозуміти і те, якими будуть постановки, та якими будуть номери, який обсяг людей необхідно. Звичайно, що в Україні є, в Великій Британії є чимало українців, які також можуть бути долучені до цього процесу, адже вони і зацікавлені, і в принципі стають активною частиною місцевого суспільства. Їм теж важливо те, що конкурс відбувається від імені України, тому буде поєднання як українців, які приїдуть з України, так і українців, які зараз вже проживають в Великій Британії. Оксана, коротке ще питання. Насправді, британці до цього, до цієї дати, до минулого, так би мовити, шоу, ставилися до Євробачення трохи скептично, тому що постійно прокатували учасників від Британії, вони в фіналах займали останні або передостанні місця. І тут такий класний результат. Як зараз змінилося ставлення до Євробачення? Можливо, ви встигли поспілкуватися з місцевими мешканцями? Справді, підхід до Євробачення змінюється у Великій Британії. Це стало відчутно ще в 2020 році, коли після серії не дуже вдалих результатів на Євробаченні у минулі роки, минулого, саме 2022 року, Британія посіла другу сходинку, тому що абсолютно змінили підхід до того, як готуватися до конкурсу, як обирати артиста. І після того, як ми спілкувалися вчора також з британськими організаторами, видно, що і цього року вони налаштовані
підготовлені дуже серйозно до того, як представити свою країну на конкурсі, в конкурсній частині. Саме для того, щоб повернути і інтерес країни загалом, і впевненість того, що конкурс дуже важливий і дійсно є важливим міжнародним майданчиком для представлення культури, як і для нас також. Ну що ж, дійсно, всі зараз сподіваємося, що буде цікаво на Євробаченні в Ліверпулі, фактично від України в Ліверпулі в травні цього року. Це була Оксана Скібінська, голова делегації України на Євробаченні. І вже до інших тем за кілька хвилин перейдемо, тож залишайтеся з марафоном.